рази переносили, але все ж таки 20-й чемпіонат України з Годзюрю карате відбувся. Це велика подія для одеського і українського спорту, для всіх любителів карате і бойових мистецтв в цілому. Захід відбувся при підтримці лідера Української морської партії Сергія Ківалова, який активно розвиває спортивну інфраструктуру міста та підтримує молодь в усіх її ініціативах. Мы открываем чемпионат Украины по годзюрю карате. Буквально месяц назад, опять же, наш университет принимал чемпионат области. Сегодня вся Украина снова приехала в Одессу. И это очень важно. Почему? Потому что развитие спорта дает толчок развитию молодежи. Развитие молодежи – это развитие нашей страны. И лидер Украинской морской партии Сергей Васильевич Ківалов принимает непосредственное участие в развитии спорта. Вы все знаете, какая у нас замечательная спортивная инфраструктура. Доказательство этому – наш зал. Вы знаете, сколько федераций с нами взаимодействует, какое огромное количество спортсменов растят наши университеты. Сергей Васильевич Ківалов, лидер Украинской морской партии, оказывает огромнейшую поддержку развития спорта и делает его массовым и безоплатным, потому что развивает и спортивные безоплатные секции, и поддерживает молодежь во всех направлениях. Нинішній чемпіонат, не дивлячись на всі складнощі і обмеження, також став вельми показним і масовим. Зібрав спортсменів з 16 областей України. Усі карантинні міри були збережені, перевіряли температуру та всюди стояли дезінфектори. Також спортсменів нагороджували одразу після отримання результатів, щоб не створювати стовпотворіння. Представники із 16 областей, повних, це Дніпропетровська, Луганська, Полтавська, город Київ, Київська область, Запорожська, Харківська, Хмельницька, Херсонська, Ніколаївська, Одеська, Ровенська область. На майданчиках спорткомплексу Міжнародного гуманітарного університету змагалися діти та дорослі. Приблизний вік учасників від 6 до 35 років. І кращі з них в подальшому сформують збірну команду України, яка представлятиме нашу країну на всіх міжнародних змаганнях. Спортивний комплекс Міжнародного гуманітарного університету вже не вперше приймає гостей не тільки з України, але й за її меж. Чудовий, прекрасний зал. Я в цьому залі вже неодноразово був присутній на різних змаганнях. Універсальний, оновлений зал. Дуже прекрасне місце для проведення не тільки всеукраїнських змагань, а наскільки я пам'ятаю, тут проходить змагання міжнародного рівня. В першу чергу ми вже співпрацюємо, будемо говорити, більше 20 років. Сергеем Васильевичем Киваловым, потому что ему огромное, я это говорил, повторю еще раз, Сергей Васильевич Кивалов выступил одним из первых, говорится, инициаторов и спонсоров, когда мы проводили в 2004 году первую всеукраинскую универсиаду среди студентов. И помимо этого, все чемпионаты Украины, которые проходили, Сергей Васильевич Кивалов всегда в этом плане оказывал помощь. В прошлом году мы в здании этого спортивного комплекса мы проводили Одеса приймала чемпіонат міра. Пройти випробування карантином – це, по словам головного судді, найтяжче на 20-му чемпіонаті України з годзюрю карате. Адже цього року потрібно було не лише тренуватися фізично, але й не опустити рук, сидячи вдома. Екзамен дистанційним тренуванням пройшли не всі. З кожним роком рост спортсменів видно і дуже сильно видно. Ми дітей супроводжуємо в цьому віці десь з 5-6 років, коли вони починають тільки з'являтися у нас в залах. Постепенно они выходят на уровень турнира, и каждый год они растут. В этом году, к сожалению, немножко пандемия внесла свои коррективы в развитие детей. У нас был очень большой перерыв летом. Дети не тренировались, к сожалению. И данные турниры являются отборочными и показывают, кто из них смог работать дома, смог работать на дистанционном обучении. Це був виклик не лише для спортсменів, але й для викладачів. Вигадували все, що в їх силах – індивідуальні тренування, тренування на природі. Адже підготувати вихованців потрібно було на всі 100. Тренувальний процес проходив більше як індивідуальні заняття з кожним учнем окремо. От, максимально була підготовка по кобудо, ми виїжджали на природу. От, командні вправи, які потрібно, там ката, командне, синхронне, то відпрацьовували буквально кожен день, щоб нагнати той період, який був на карантині. Ну, в общем, на тренировку готувався, іноді вдома, так повторював ката, бувало, от там, допустим, на шпагат, от розтяжку вдома, як би діяв. Готувалися, ну, на тренування, але ходили на тренування по дві, ну, по два чоловіка, по три чоловіка, ну, масово не збиралися. Усі учасники змагань отримали заряд енергії, якого надовго вистачить. Попереду нові турніри та нові перемоги.